України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі. 9 ворожих обстрілів та декілька тривог. Так минула ніч на Дніпропетровщині. З четверга на п'ятницю ворог накрив вогнем три райони – Нікопольський, Синельниківський та Криворізький. Російська орда з градів та важкої артилерії обстріляла Нікополь. У місті понівечені майже з десяток приватних будинків, школа та санаторій. Внаслідок обстрілу перебита лінія електропередач. Майже тисяча місцевих жителів залишились без світла. На місці працюють електрики. На щастя, людей не зачепило. Ще 5 снарядів прилетіли в Марганецьку громаду, а 10 – у Червоногригорівську. Обійшлося без руйнувань та постраждалих. Також за ніч росіяни обстріляли Синельниківщину та Криворіжжя. У Синельниківському районі у нас ракетні прильоти. В одній громаді руйнування на сільськогосподарському підприємстві, у другій громаді на дорожньому підприємстві. Виникла пожежа у приміщенні з технікою. Вогонь охопив понад 1000 квадратних метрів. До ліквідації наслідків були залучені 7 рятувальників та одна одиниця пожежної техніки. Полум'я вже загасили. У Криворізькому районі ворог бив по Зеленодольській та Широківській громадах. Там є руйнування, але усюди минулось без постраждалих. І поки рашисти вкотре доводять, що вони терористи, вибухотехніки виконують свою роботу. Знешкоджують вибухонебезпечні ворожі подарунки. Уже понад 3000 боєприпасів знешкодили ДСНСники на Криворіжжі за 6 місяців війни. Та Криворіжжя ледь не щодня потерпає від обстрілів касетними зарядами, а отже рятувальників роботи з розмінування не меншає. Зокрема, днями ворог завдав кілька ракетних ударів із РСЗВ «Торнадо-С». Касети буквально всіяли один з районів Кривого Рогу. Постраждали приватні будинки, автівки та адмінбудівлі. На щастя, обійшлося без жертв. З того часу на обстріляній території вже знешкодили понад 40 боєприпасів. Однак ще чимало касетних снарядів у лісах, посадках, куди дістатися вибухотехнікам не так легко через постійні обстріли, повідомляє начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Вони зачищають щодня і відразу після обстрілу виїжджають, і того ж дня вони зачищають ту територію в населеному пункті. За населеним пунктом наразі є проблема, тому що і велика трава, яка наразі заважає нашим ДСНСникам відпрацьовувати в території, тому що візуально їх не видно, і це все на ощупь завдяки їхній техніці. Вони відшукують, і це уповільнює роботу. Але вони, коли зачищають населені пункти, виїжджають на ті території і продовжують працювати. Вони працюють майже цілу добу. Тож ДСНС окремо дякую за їхню роботу. Стабільний зв'язок має неабияке значення для військових на фронті. Наші оборонці отримали чергову партію техніки. А це 100 радіостанцій та 4 ретранслятори, які в декілька разів збільшать радіус покриття рації. Обладнання придбали коштом міського бюджету Дніпра. Військові ж, в свою чергу, зауважують, стабільний зв'язок допоможе набагато легше керувати підрозділами та оперативніше виконувати бойові завдання. В умовах війни, в умовах активних бойових дій важливо постійно мати там стабільний зв'язок, щоб керувати успішно підрозділом і виконувати бойові задачі. Дякуємо за допомогу таку, не підведемо, вже перемагаємо і до нових перемог. Слава Україні! Далі будемо продовжувати допомагати. Будь ласка, приєднуйтесь до наших благодійних фондів, будь ласка, донатьте на ЗСУ, на потреби ТРО. Ми вже передали десь 500 автівок різного рівня, це і пікапи, це і вантажні автівки. Передали сотні дронів, сотні радіостанцій, амуніцію, всю потрібну для цього необхідну допомогу. Поки одні наближають перемогу України, інші ухиляються від призова. Прикордонники Могилів Подільського загону схопили 36-річного ухилянта. Він сховався у порожній товарний вагон вантажного потяга та збирався виїхати з України до Молдови. Горе-мандрівник зізнався, що тікав від мобілізації, прихопивши із собою повістку з військкомату. Там йшлося, що він мав прибути до нього 28 серпня, та тепер за свою витівку призовнику доведеться відповідати у суді. У Кам'янському в День Незалежності України народилась нова щаслива родина. Молодят привітала влада міста, а ще у цей день побільшало повноправних громадян. Молодим кам'янчанам вручили перші паспорти. Як це було – у нашому наступному сюжеті.
ці щасливі молодята – Віктор та Тетяна. Вони багато років прожили разом, але саме у День Незалежності вирішили зареєструвати шлюб. Для визначної події дату обирали заздалегідь. 24-й День Незалежності, а ми навпаки. Тепер будемо залежати один від одного. Але ми щиро українці, ми любимо свою Україну, ми гордимося нею. І тому вирішили, що саме ми візьмемо шлюб 24 серпня. Це було не спонтанне рішення, це було наше рішення. Ці найважливіші події в вашому житті, дуже приємно, що вона відбувається саме в День Незалежності нашої країни. Бажаю вам щастя, здоров'я, довгих років життя і так перемоги нам усі. Важлива подія відбулась і в житті юних кам'янчан. 17 хлопців та дівчат отримали свої перші паспорти. Таке відчуття, що стало трохи взрослее, там, от таке от щось. Дуже класно, понравилось, то, що і пісні пели, і перший паспорт, перший документ, щоб запомнилось надовго. Мені дуже приємно, що такий день, у День Незалежності України, я отримала паспорт від міського голови Білоусова Андрія Леонідовича. Мені дуже приємно, я дуже рада. За урочисту атмосферу юні кам'янчани завдячують дорослим. Для них цей день справді став особливим. Дітки, ви сьогодні той фундамент нашої майбутньої незалежної України, яка буде, я в це вірю і знаю, завдяки вам буде справжньою європейською державою. Вдячні, тому думайте, працюйте, а ми, дорослі, будемо вам допомагати. Бажаю вам здоров'я, перемоги нам усім, і ми дійсно пишаємось кожним з вас і знаємо, що ви будете безпосередньо робити все для того, щоб розбудовувати нашу Україну, щоб країна була квітучою в усьому світі. Крім того, ID-картки знадобляться школярам для реєстрації на ЗНО, здійснення дрібних юридичних дій, як то обрання місця проживання чи працевлаштування, наголошують у ЦНАП. Дуже хочу їх привітати з цією подією, побажати їм здоров'я, щастя, побажати успіху. Незважаючи на цей важкий стан, для них відкриваються нові горизонти, нові доступні якісь послуги нові, так як вони вже отримали паспорти. Також на них укладається більша відповідальність. Бажаю їм здоров'я, бажаю їм щастя, бажаю їм чистого, мирного неба над головою. Всім нам. Аліна Шевченко, Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Як зберегти життя та здоров'я у воєнне сьогодення? Що робити під час повітряної тривоги? Інформація щодо вибухонебезпечних предметів та рекомендації, як діяти під час найрізноманітніших надзвичайних ситуацій – хімічної атаки, радіоактивного забруднення та інше. Дані про все це МВС України зібрали в абетку з безпеки для школярів. Про це повідомив перший заступник міністра внутрішніх справ України Євгеній Єнін. Крім того, малечу знайомлять із правилами дорожнього руху, актуальними темами булінгу та безпеки в інтернеті. Посібник «Абетка з безпеки для школярів середньої школи» доступний онлайн на сайті mvs.gov.ua. Небезпечні банкноти гуляють гаманцями українців. Нацбанк України попередив про банкноти, які пошкоджені і мають кілька рівних отворів. Ці банкноти навмисне пошкоджені банками, адже коли установа не має можливості вивести готівку з обігу, зокрема через бойові дії чи окупацію, то гроші пошкоджують. Однак зараз такі гроші можуть потрапити в готівковий обіг. Вони можуть бути викрадені окупантами або мародерами із захоплених відділень банків. Тому якщо під час розрахунків вам пропонують пошкоджену банкноту, краще відмовитись та попросити іншу. $2,164,000,000 – стільки за 6 місяців війни вдалося зібрати благодійному фонду Сергія Притули. Про це відзвітував сам шоумен та волонтер у своєму телеграм-каналі. Сергій Притула додав, за ці кошти вдалося купити понад 25 тисяч засобів захисту, оптики, зв'язку, дронів, безпілотників та автівок. Ще 10 мільйонів пішло на закупку амуніції, якої так не вистачало у перші тижні війни. Понад 2,5 мільйони інвестували в навчання наших захисників, а ще засоби тактичної медицини, проєкт «Бавовна» та інше. І найголовніша закупка – народний супутник, який дасть змогу оперативно отримувати дані про розташування ворожої техніки.
Завдяки донатам українцям вдалося зібрати ще одну кругленьку суму. Понад 17 мільйонів гривень для ЗСУ зібрав Олександр Усик під час бою з Ентоні Джошуа. Під час поєдинку благодійний фонд «Усик Фундейшн» зібрав донати на допомогу нашим захисникам. Головна мета – закупити авто для української армії, які допоможуть у війні проти Росії. Загалом вийшло зібрати понад 17 мільйонів гривень, серед яких понад 6 мільйонів зібрали безпосередньо глядачі бою. Більш ніж 6 мільйонів пожертвувала компанія-партнер Усика та її клієнти і майже 5 мільйонів задонатив сервіс «Офіційний транслятор поєдинку в Україні». Така сума дозволить закупити щонайменше 40 автівок для наших хлопців на передову. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми вистоїмо. Ми мужня країна – Україна.